Від Запоріжжя до лінії бойового зіткнення менше 30 кілометрів. Для великого міста це вже небезпечно близько. І через це виникає головне питання, чи може Запоріжжя стати наступним великим містом цієї війни? Що насправді відбувається на цьому напрямку? Росіяни продовжують наступати? Чи навпаки, Україна наступає і відбиває позиції? На ці питання ми будемо шукати відповіді разом з нашим гостем, який знає про війну не з теорії. Пояснюємо. Євгеній Малік, ветеран 1-го окремого батальйону 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контр-адмірала Михайла Білинського. Захисник Маріуполя, пройшов російський полон. Зараз він керівник програм з нацбезпеки й оборони КСІ. Євгеній зустрів російські війська у Маріуполі в 2022-му. І за його словами, момент, коли місто фактично стало приреченим, був дуже чіткий. Це сталося тоді, коли гради почали діставати до центру міста. Ця реактивна система залпового вогню дуже масова, відносно дешева і б'є по площі, а не точково. Для цивільних це одна з найнебезпечніших речей, бо росіяни не ціляться, а просто накривають райони вогнем. Саме з градів росіяни починали терор мирного населення на сході України у 2014-му. Артилерійський наліт, він край небезпечний. Якщо це РСЗО «Град», касетами б'є по центру, там де велике скупчення цивільних людей, це ж страшна історія. Може бути, якщо РСЗО «Град» доб'є, то 152-га стволка, артилерія, вона точно доб'є, а вона б'є ще страшніше. Звісно, великою загрозою залишається і авіація, але її не можна використовувати настільки масово, як артилерію. Так було на початку Великого вторгнення. Та чи може бути щось схоже зараз у 2026-му в Запоріжжі? Ні, адже вже неможливо просто вивести батарею артилерії в поле і годинами бити по одній точці. Дуже швидко її вполюють дрони. До того ж, складно чітко визначити лінію фронту. Фактично існує так звана кіл-зона – зона у десятки кілометрів між позиціями, де постійно працюють дрони, артилерія і малі групи. Але навіть якщо кіл-зона доходить до міста Запоріжжя, це не означає, що противник може вивести ті ж гради і застосовувати їх по місту принаймні масово. Для того, щоб були масові знищення міст, як у Вугледарі, Мар'їнці, Бахмуті, Покровську, туди має прийти ствольна артилерія. Але наміри такі є, і це така тактика у росіян. Тобто вони підходять до населеного пункту і починають артилерію викурювати всіх людей, бо вони їм там не потрібні. Ми ж бачимо, що вони залишають після себе. Тим не менше, по Запоріжжю б'ють каби, ракети і шахеди. Але справа тут не у відстані до фронту. Тоді в чому? Що насправді відбувається на самому Запорізькому напрямку? І чому росіяни продовжують наступати саме тут? З політичної точки зору, для росіян найбажанішим шматком була і залишається Донецька область. Вони самі ставлять собі задачу повністю її захопити. Але це, звісно, не означає, що вони ніяк не будуть діяти на інших напрямках. Тож логіка дій у них дуже проста. Вони наступають там, де у них починає щось виходити. Ми отримали 26-27, розуміємо, що вони хочуть, розуміємо, що їх напрямки залишаються актуальними. Окупація сходу нашої держави, саме Донецької і Луганської областей, вони безумовно хочуть продовжувати напрямок Запорізької області, напрямок Дніпра. І зараз у росіян виходить просуватись якраз на напрямку Гуляйполя. Цей невеликий районний центр розташований приблизно за 90 кілометрів від Запоріжжя. Під час повномасштабної війни він став важливим вузлом оборони. Контроль над цим районом дозволяє рухатись на північ одразу кількома дорогами. А це означає, що російські війська можуть шукати слабші ділянки оборони і намагатися просуватись не прямим ударом, а обхідними маневрами. Тож навряд чи вони відмовляться від просування на цій території, навіть якщо вона не в пріоритеті. До того ж, це не працює так, що десь на фронті сидить якесь одне угрупування військ і вирішує, в який бік йому рухатись.
Запорізький напрямок тримають інші дивізії, інші загальновійськові армії, які не мають прямого відношення до того, що відбувається десь в Донецькій області. В них своя логістика, своє командування, свої задачі. Вони їх виконують. Тобто ніхто не відмовлявся від Запорізької області. Але тоді виникає логічне питання: якщо Запоріжжя не головний напрямок, то що? Де насправді зосереджені основні сили і бої? За кількістю наступальних операцій російських військ лідером досі є Покровський напрямок. Там бої йдуть значно інтенсивніше, ніж на Запорізькому. Тож не можна сказати, що росіяни переорієнтовують свої сили на південь. Але правда також в тому, що інтенсивність бойових дій можна різко змінити майже на будь-якому напрямку. Достатньо перекинути туди сильний підрозділ безпілотних систем з нашого боку або російський ударний підрозділ безпілотників типу «Рубікон». Тож інтенсивність не єдина характеристика, на яку варто покладатись, коли йдеться про загальну картину того, що відбувається на тому чи іншому напрямку. Повертаючись до боїв за Покровськ влітку 2025-го, росіяни і тоді все одно потроху намагались просунутись на Запоріжжі. В українських і російських медіа і в соцмережах тоді багато говорили про накопичення сил РФ в районі Херсонської і Запорізької областей. Передбачали, що вони підуть на Запоріжжя, і так воно і сталося. Росіяни буквально в лоб штурмували Оріхів. Це невелике місто приблизно за 60 кілометрів від Запоріжжя на цій ділянці фронту має дуже важливе значення. Саме через Оріхів проходить один із найкоротших шляхів із півдня області до самого Запоріжжя. Тому росіяни неодноразово намагались прорвати оборону саме тут. У 2023-му через цей район рухався український контрнаступ у напрямку Токмака. Після цього лінія фронту тут перетворилась на дуже укріплену систему оборони з мінними полями, траншеями і великою кількістю дронів. Оріхів росіяни так і не взяли, вони назвали місто Міцний Горішок. Тож, коли у 2025-му в росіян нічого не вийшло, то обійшли цей напрямок і вдарили в районі Гуляйполя. Може, тоді Запоріжжя – це спроба російських сил розтягнути українські резерви? Мовляв, будемо відволікати українців якимись нерегулярними сплесками активності, а самі сконцентруємося десь в іншому місці і там же підемо вперед усерйоз. Але наразі і це виглядає дуже малоймовірним. Якщо говорити про розтягування, то сюди швидше можна віднести Сумську і Харківську області. В Запорізькій області зібрані занадто великі сили противника. Кількість боєзіткнень, штурмових дій, карта артилерійських боїв дають очевидну картину того, що це не допоміжний, а один із основних напрямків ведення бойових дій. Адже дорога на південь області відкриває шлях на Токмак, а Токмак – це фактично логістичний вузол, через який іде дорога до перешийка з Кримом. Якщо контролювати Токмак, то вести великі наступальні дії з території Криму стає майже неможливо, адже виникає величезна проблема з логістикою. По суті, з Криму на материкову Україну ведуть лише 3 основні дороги, і одна з них – це залізниця. Але для забезпечення великого угрупування військ цього недостатньо. До того ж, ці шляхи дуже легко взяти під контроль. Тому росіяни в будь-якому разі продовжуватимуть тиснути на Запорізькому напрямку, шукатимуть і чекатимуть вдалого моменту, щоб просунутись вперед. Навряд чи був момент, коли вони відмовлялись від цих намірів. Цікаво, що вони майже не намагаються форсувати Дніпро, щоб забрати правобережну частину Херсонської області. Замість цього вони рухаються на північ у напрямку Запоріжжя. Тут все дуже просто, там не треба форсувати велику річку. Ну і це стратегічно логічний напрямок. Вони ж міста оточують. Дуже важко в лоб брати. Я розумію цю тактику. Але як вони будуть оточувати Запоріжжя? Його, щоб оточити, треба Дніпро переходити. Якщо б вони могли перейти Дніпро, вони б це в Херсонській області вже зробили. Щоб забрати правобережну частину Херсону. Вони ж цього не зробили, чого? Не хочуть? Та воно в них в Конституції записано. Вони взагалі до Одеси йти зібралися. Будь-яке велике місто у будь-якій війні грає важливу роль, має і логістичне, і стратегічне значення. У випадку із Запоріжжям є ще дещо. Ще у Другу світову війну Запоріжжя та Дніпро носили поетичну назву «Золоті ворота України» і вважалося, що відкривають шлях в центральну Україну. У цьому твердженні є сенс і зараз. Хто контролює ці 2 міста,
той контролює перехід через Дніпро. Це стратегічне питання в рамках України. От доки ми контролюємо Запоріжжя з Дніпром, доки ми контролюємо весь центр України. І це факт. На будь-якому напрямку, як правило, існують ключові точки. З точки зору класичної військової історії, наприклад, Другої світової війни, Гуляйполе, Степногірськ, Залізничне чи Оріхів такими не були. Через такі райони фронти тоді проходили буквально за кілька днів. Але зараз маємо зовсім іншу ситуацію. Тепер будь-який населений пункт з населенням від 10 тисяч людей вже стає важливим вузлом оборони. Ми вже казали, що влітку 25-го росіяни спочатку билися за Оріхів, а коли нічого не вийшло, спробували його обійти. Усе це робиться для того, щоб зламати оборону і відкрити собі шлях далі, на північ, у напрямку самого Запоріжжя. Запорізький і Херсонський напрямки фактично входять в один південний театр бойових дій. Частину підрозділів з Херсонського напрямку можуть відносно швидко перекинути на Запорізький, якщо російське командування побачить там перспективу. Тому точну чисельність російських військ саме на Запоріжжі визначити дуже складно. Можна припустити, що йдеться про понад 150 тисяч осіб. Але ця цифра постійно може змінюватись залежно від рішень російського генштабу. Так само і з технікою прорахувати точно не вийде. На початку повномасштабної війни можна було хоч приблизно за допомогою російських нормативів комплектування підрозділів визначити, хто на нас наступає і як вони укомплектовані. Зараз же ми можемо пам'ятати, що росіяни протягом років втрачали тисячі одиниць техніки. Вони самі підтверджують, що є величезний некомплект бронетехніки і навіть артилерійських систем. Тому навіть якщо на напрямку перебуває велике угрупування військ, це не означає, що воно має повний штат техніки. Її значно менше, і взагалі роль бронетехніки у війні зараз сильно змінилась. Один FPV-дрон за кілька сотень доларів може знерухомити танк вартістю мільйони. Саме тому великі бронеколони, які ми бачили у 2022-му, майже зникли з поля бою. То чого очікувати? Усе більше новин про ситуацію на Запоріжжі, чи може навпаки нічого особливо цікавого? Друге в нашому випадку часто означає, що нічого критичного не відбувається. Найбільш реалістичний сценарій – це продовження повзучої позиційної війни. Ще наприкінці грудня багато хто говорив про можливі великі прориви, хоч вже тоді було зрозуміло, що цього не станеться. Зараз початок весни, тане сніг, поля перетворюються на багнюку. У таких умовах навіть піхоті важко рухатись, а бронетехніки на фронті небагато. Більшість атак зараз відбувається якраз за рахунок піхоти, яка буквально просочується вперед маленькими групами. Це, зокрема, і відповідь на те, чому наприкінці зимової кампанії росіяни захопили дуже мало нових територій. Але при цьому вони продовжують просуватись у напрямку Запоріжжя через район Гуляйполя. Вони зараз обхвачують фланги Оріхова, щоб взяти, тобто вони Гуляйполе взяли не тому, що їм так подобається це місто. Вони його взяли, щоб взяти Оріхова. А Оріхова вони хочуть взяти не тому, що вони хочуть його зробити столицею там ДНР або ще чогось, а тому, що їм треба йти на Запоріжжя. Вони не можуть йти на Запоріжжя, не пройшовши ці масиви, населені пункти, не захопивши їх. Попри дії українських військ на стику Запорізької та Дніпропетровської областей, загальна ситуація поки що суттєво не змінюється. До речі, багато хто з так званих військових експертів встигли випустити відео з гучними заголовками про український контрнаступ. Так само глядачі застигли в очікуванні близьких перемог. А коли їх не дочекались, зробили висновок, що, грубо кажучи, росіяни воюють добре, а українці погано. Перші, хто назвали це масованим контрнаступом, це були росіяни. Бо для них все, що робить Україна, це якийсь шалений контрнаступ. А потім нічого не відбувається. Чому? Ну, ми ж красавчики, ми ж все зачистили, ми ж фронт витримали. А те, що там 3 танка, грубо кажучи, йшло на них штурмом, то вони про це якби замовчують. Але це лише приклад, адже що і як саме відбувається на фронті, знають безпосередньо лише хто бере у цьому участь. Інформація, яка доходить до нас через телеграм-канали і Ютуб, проходить такий довгий шлях, що встигає не тільки втратити актуальність, а й з самого початку її не мати.
Якщо б вам було цікаво подивитись відео про те, як подорожує інформація з фронту і що таке туман війни, напишіть про це у коментарях. Повертаючись до поточних подій і можливого їхнього розвитку, росіянам вдається використовувати тактику інфільтрації, коли невеликі групи піхоти поступово просочуються між позиціями. Це збільшує так звану сіру зону. Бувають ситуації, коли українські позиції стоять в одній посадці, а російські – у сусідній. І вони навіть не знають один про одного, поки їх не виявлять дрони. Про великі наступальні операції з бронетанковими проривами на даному етапі не йдеться. Росіяни просто не мають достатньої кількості техніки, плюс такі атаки низькоефективні. Більше про те, як відбуваються прориви на фронті, ми пояснювали у нашому відео. Важливий фактор, про який варто сказати, це інформаційна війна. Коли велика колона техніки знищується і це відео облітає весь світ, це дуже б'є по російській пропаганді. Адже Росія працює не тільки на свою аудиторію, а й на аудиторію наших союзників. І коли вони говорять, що нібито впевнено перемагають і скоро захоплять пів України, а через день з'являються відео знищених колон, навіть у тих, хто щиро вболіває за росіян, виникають питання. А ми повернемось до головного питання цього відео. Чи може Запоріжжя стати наступним великим містом війни? Якщо підсумувати все, про що ми говорили, то шансів на те, що події на Запорізькому напрямку найближчим часом приведуть до окупації Запоріжжя, практично немає. І справа навіть не тільки у відстані до фронту. Справа в тому, що сама війна дуже сильно змінилась. Те, що відбувалося з великими містами у 2022-му, сьогодні повторити набагато складніше. Тоді російська армія могла швидко просуватись великими механізованими колонами, проривати оборону і підходити до міст за дуже короткий час. Саме так, наприклад, сталося з Маріуполем. Зараз ситуація зовсім інша. Поле бою буквально заповнене дронами, розвідкою і високоточною зброєю. Будь-яку велику колону техніки дуже швидко помічають і знищують. Тому просування відбувається набагато повільніше, маленькими групами, буквально метр за метром. Це, звісно, не означає, що Запорізький напрямок неважливий, що росіяни перестануть там наступати. Навпаки, вони продовжуватимуть тиснути і шукати можливості просунутись. Але між тим, що ми бачимо зараз на карті, і реальними боями за велике місто, дуже велика дистанція. Це десятки кілометрів оборони, укріплень і тисячі наших військових. Дякуємо за перегляд. Чекаємо на ваші лайки, коментарі і запитання. Пишіть, щоб вам було цікаво дізнатись безпосередньо у військового експерта. А ми з Євгенієм зробимо для вас нове відео.